У Черкасах СБУ затримала агента російських спецслужб. Хродженець Самари довго жив в Україні і навіть отримав громадянство. Зовнішня розвідка Росії завербувала його ще 96-го року. Відтоді чоловік працював на федеральні спецслужби. З початком російської агресії він активно вербував найманців до терористичних ЛНР та ДНР і передавав своїм кураторам інформацію про переміщення українських військ. У скоєному затриманий аж ніяк не кається. Родився в Росії. Вырос в России. Я говорю на русском, я думаю на русском языке, я русский. Я хочу помочь своей родине. Занимался этим и делал это, помогая российским спецслужбам именно в силу своих идеологических убеждений. Під час обшуку в нього було вилучено мобільні телефони, а також комп'ютерну техніку з доказами передачі інформації російським спецслужбам. Наразі затриманому оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 111 «Державна зрада» Кримінального кодексу України.